Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені3D і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA 16 на ПК. Сьогодні не буде матчу, сьогодні буде пакоупенінг. Маленький, але все одно нам дуже корисний. Оце наш склад, який пройшов уже до 8-го дивізіону. Вони зіграли досить непогано і ще й відзначився другий склад, який переміг. Зіграв один матч і переміг. Гладкий тоді забив, хто не бачив, то можете попередню серію глянути, все одно буде цікаво, матч там був багато подій всіляких, і П'ятов там попрацював, і Причиненко там дуже попрацював, наш захисник, він центральний, але грав на лівому фланзі, тому можете все одно подивитись, хоч ви і вже зрозуміли, який там результат. Венгер нас привів до чергового титулу, і сьогодні відкриємо 13 паків, які повигравали в фуддрафті. І команда тижня непогана. Команда тижня не те, що непогана, вона дуже крута. У нас є Марсело, Беллерін. Хоча Беллерін, до речі, він і проста картка, у нього 74 грає, я не знаю, що це за інформ такий. Але все одно, повинен коштувати непогано. Стерлінг, П'яніч, Вейналдум геройський, Неймар, Ібрагімович. Крузе теж непоганий, звичайно, але ось, мабуть, три. Ну, оцих двоє точно. Неймар і Ібрагімович – це найкращі. І ще й Вейналдум геройський. І тут десь навіть Еррера ще сидить. Тобто Еррера, ну і той Шера, той, хто любить Шахтар, то якщо я його витягну, можу спокійно його продати вам. І, до речі, Альсума, подивіться, це не той Альсума, якого я критикував весь сезон попередній в голкіпері-бомбардирі. Мабуть, це він. Інформ. У мене ж слова закінчились, побачивши його. Так, ну і давайте, 13 паків, давайте подивимось, що там у нас є. Так, 12 предметів, гравці предмети, так, це однакові паки, також однакові. О, тут три рідкісних, оце буде останній поки що, так, срібний. А це 13 предметів, дивіться, 11 золотих, один рідкісний, що це таке? Якийсь взагалі нестандартний пак, подивіться. Набір, золотий набір 13. Це його перед трьома рідкісними відкриємо. Так, і що тут іще? І заперли ще золотий набір сюди. Ясно, три срібних спочатку відкриваємо, потім всі отакі 12-10-1. Потім 13-11-1 і останній відкриваємо 12-10-3. І поїхали. Перший срібний пак, де нам випаде інформ Беллеріна, і він ось зараз нам покажеться. Так, це він, Манінгер. Це саме він. Маурі, Манінгер, Маріапа, Ріверо, Корчмар, Себастьян, Спірін, Діас, Монтейн, Джейкоб, що Лазаров, що це за гравці такі? Всі в клуб. Так, їх хоч продати можна? Давайте подивимось. Так. Продати можна. Добре. Так. Можна, до речі, всіх їх в список продажу, але це треба якось отак от піднімати. От так треба було одразу робити, так і буду робити, щоб подивився хто і одразу ось так от. Ось туди. До речі, у нас там 40 людей всього може, тому ми всіх таки не відправимо. Далі, срібний пак, Грізман, 12 предметів, 11 срібло і один рідкісний. І це буде хто там? Вгадаємо! Ні, не вгадаємо. Ед Карлос. Ед Карлос. Ну, срібних дуже важко вгадувати. Так, Марінос, Італіз, якийсь Медіна. О, і рарний у нас випав, бачите хто? Бронзовий. Оце так-так. Всіх туди. Уже 24, і ще один раз можемо так зробити, якраз срібних. І все. Алаба, давай, відкрий нам щось. Відкрий нам суперпак. І це... Гузман. Це Гузман. Золотий, до речі. Чи не вперше у мене в срібному паку випадає золотий? Я щось одразу і не зрозумів, що він золотий. Так, Кейн, але не той. І ось рарний. Павлович. Папарато, якийсь знайомий Папарато. І все. Так, цих всіх в список продажу, і тепер будемо відправляти в клуб. І поїхали з Агуеро. Давайте з Агуеро.
Розпочнемо. І це вже цікаво, тут можна і вгадати гравця. Давайте вгадувати. Хоп! Вгадали, Лопес. Це не той Лопес, що грав в Ліоні? Давайте подивимось, можна якось його? Лісандро Лопес, так, це той. І скільки зараз він грає? Дивіться, 75 швидкість, 76 дриблінг, 77 удар. Ну такий збалансований, колись він був суперфорвардом. Мота, але теж не той, Ареола. О, нормально, нормально. Нормальна людина, хоч той, що 10% в захист. Ну, цих ми можемо відправити. Так, у нас там уже 39, все, більше не будемо відправляти. І фізформа команди, ну це найкраще, що тут могло бути. І емблема Сеула. Ну все, 40-м. Ні, все, нехай один буде в запасі. Все в клуб. Потім продам. Лекезет, о, Лекезет, нормально. Нехай відкриває. І спробуємо відгадати гравця, перш ніж він з'явиться, це Іспанія голкіпер Рубен. Ну, Іспанія голкіпер, це можна було дуже багато кого придумати. Діє, Рубен і Діоманде. Так, ФА, ЛП. Ну, це вже нам не треба, у нас вже коноплянка вже перетворився в ЛП. Форма Аль-Шабаба, подивіться яка. І Сетубала, ну таке. Поки що все йде як завжди. Агуеро, Месі, що сьогодні не витягав нічого. І витягне він Аугусто. Навіть просто не хочеться навіть думати, хто це такий, бо рарного, не рарний гравець. Рангель, Аугусто і Рабьо. І знову фізформа команди. Оце класний пак. Якщо є фізформа команди, це дуже класний пак, бо не треба витрачати якусь 1000 монет на її придбання. Нам вона дуже треба, тому що ми кожного разу нашому складу її застосовуємо перед матчем. О, Кейн. Кейн сьогодні, по-моєму, не відкривав. Давай якогось рарного, нехай. Санчес. Санчес. Потім Морі і Рей. Соса. Ногу буде лікувати на 10% краще. Ой, 1500 монет. Ну це дуже треба для драфту, це дуже треба, тому гарний пак. Гарний пак. Уже на один драфт є, чудово. Форма Австралії. Ну і ще і контракти. Ну, контракти тут по-любому будуть випадати. Так, ну поки що навіть більш-менш вдало, як для нашого каналу, тому що дві фізформи, 1500 монет. Нормально, мені поки що подобається. Могло бути і гірше. Тому нормально. І так, Кейн. Піенар. Ну колись він був крутий. Піенар колись був крутий. Крафт. Кастільо, Боуен, о, подивіться, і персонал випадає, це дуже добре, фізформу плюс 3, може не так втомлюватись будуть. І якась картата форма Бреста. Так, о, фізпідготовка, такі я теж купляю картки для Коноплянки, Коваленка і Олійника, тому також непогано. Все згодиться в господарстві у нас. Грізман. Грізман відкриває пак, і Грізман випадає, що там? Ну тут я б не вгадав, чесно, чесно, не вгадав. Янбаєв, Пінто, Плашев. О, і знову плюс 3 фізформа, чудово. І емблема Ельфсбурга. Так, що тут за тренування? Голкіпера. І удари, о, це девічу я ставлю. Тобто все поки що так нормально, все непогано. Так, ну давайте Агуеро. Що там у нас залишається? 4 набори, 2 по 12, 1 13 і оцей 3 рідкісних. Давайте Агуеро. Ну витягни з себе Агуеро. І тоді у нас є іще на один драфт, точно. Ні, це Айю. Той, що Андре. Факір хотів сказати. Ай, це Феррі. Так, Троховський. Дивіться, ще 4 навіть футболісти. Фрай. Якийсь тренер. Рарна форма. І суперм'яч, ну, колись такі в переходах продавали. А тепер в паках вони випадають. Алаба. Давай, Алаба. Останній пак 12 предметів. І Пардо. Пардо, Хілберт і Роджерс. По-моєму, нам ще жодного рарного футболіста в золотих паках не випало.
Оце така форма зараз гостьова у ЦСКА? Нічого собі. Якась дивна, дуже дивна. Північна Ірландія. Ну і Кайзерслаутерн. Добре, все в клуб. Розберемось потім. Ну і почались якийсь дивний пак і надійний. Пак надії. Давайте. Галаба. Хто тут іще? Лаказет. Дивний пак відкриє Лаказет. 13 предметів. Я не пам'ятаю, що такий пак взагалі колись бачив. І цей дивний пак... Ай-яй-яй. ЦП. ЦП Бельгія. Це ж могло бути краще, але він не рарний. Рижиков уже не перший раз нам випадає в... FIFA 15, по-моєму, випадав. Так, Фернандо. Це той Фернандо, що в Шахтарі був? Чи що? А хто його знає? Мабуть, він. Я так його не сильно в обличчя. Знаю, емблема Селтіка, купу емблем і нашим голкіпером якийсь тренер. Прекрасно. Так, ну і пак надії, який відкриє Ліонель Мессі. О, Ліонель Мессі, давайте отримаємо рарного супергравця. Муніаїн, класний гравець, але чомусь він не рарний. А ось і наш супергравець. Пабон. І Вілан. Ще є форма плюс 3. Подивіться, у нас плюс 9% форма. Це дуже добре. ПЗ, ПФЗ, художник, емблема, стадіон. Ну що я можу сказати? Краще б рарним був Муніаїн. Тоді, може, більше шансів було б на його нормальну ціну. Ну і все. І все. Побачимо, скільки зможемо виручити за цей пакопенінг. Звичайно, вони не окуплять програні драфти. 30 тисяч. Може, там навіть більше було. Більше драфтів в ці 13 паків входили. Тому драфти не окупляються цими подарунками. Це ще один розвод від EA Sports. Ну, просто... Вони вважають, мабуть, своїх користувачів за трошки лохів. Ну, купляйте, от, дивіться зараз. По-моєму, 300 FIFA поінтів коштує один драфт. Давайте, хоч зараз не почати драфт. Так, 300 FIFA поінтів. Я сильно в цінах не дивився, скільки. Ну, це, ну, якихось грошей це коштує, звичайно ж. 300 FIFA поінтів. І грайте драфт, програвайте там, навіть виграйте цей драфт і окупіть максимум там якихось 50, якщо ви окупите FIFA поінтів, буде чудово. Звичайно, може випасти якийсь супергравець, і тоді ви окупите його з надлишком, але це ж рідко буває. Це ж рідко буває і не з нашим щастям, на жаль. Ну нічого страшного, у нас, до речі, хотів що зробити, давайте при вас. Хотів подивитись, чи є нові українці. Знаю, що там якийсь один українець в Торіно перейшов. Підписав контракт. Тому давайте подивимось. Громадянство. Немає гравців. 14, якщо я правильно порахував. 14 українців немає в Ultimate Team. Треба буде якось в стрімі показати вам цих гравців. У мене є підготовлені вони. Нагадайте мені, коли буде стрім по фуддрафту. Так, це не в моєму клубі треба було, а в проєктних гравцях. Нагадайте мені, я спробую вам показати цих гравців. І, по-моєму, там їх немає в Ultimate Team, тому що у них замість фотки просто силует. Мабуть, це головна причина, чому їх не додали в Ultimate Team. Так, ну ці всі у нас є. Ці також є. Ну, оцей Годзюр, є ще голкіпер один. Але, ну, голкіперів у нас достатньо, тому... Тому він поки що не в клубі. Ну все, немає. І зараз ще глянемо швиденько українського тренера. Чи не з'явився раптом? Так, де він там? Персонал, тренер. Якість неважлива. Зараз швиденько поглянемо одразу, щоб всі питання відпали. Чому немає Ярмоленка, наприклад? Часто ставлять питання. Немає. Немає і українського тренера. Принаймні, в продажу немає. Ну і на Футхеді також пишуть, що жодного тренера українського FIFA 16 не зробили. Ну нічого страшного. Це наш поки що стартовий склад. Я деякими гравцями задоволений, деякі мені.
від деяких я, мабуть, багато очікую, але вони поки що не справляються з поставленими, з надіями, які я на них покладаю. Але нічого страшного, Венгер нас витягне, він досвідчений тренер. Ну і з вашою підтримкою будемо вже в наступній серії вступати у 8-й дивізіон. Тому ставте великі пальці вгору, якщо ви хочете продовження проекту. Підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту УВК. З вами був Дені 3D. На все добре!